Уперше в Америку. Літак українського президента сьогодні у другій половині дня за місцевим часом має приземлитися у Нью-Йорку. Володимир Зеленський починає перший візит до США, у рамках якого виступить у ООН та зустрінеться із Дональдом Трампом. Про що ще є в його програмі, знає Дмитро Анопченко. Сьогодні день, коли багато іноземних гостей тільки прилітають до Нью-Йорка. В аеропорту імені Кеннеді навіть затримки рейсових літаків через те, що приймають лайнери перших осіб. І для Зеленського це фактично день прильоту та зустрічі із українською громадою, яка ще буде ввечері понеділка. Натомість вже з вівторка програма дуже насичена. І з самого ранку в ООН відкриються високі дебати, коли одним із перших виступатиме президент Америки. Велика промова, програмна промова. І це той момент, коли в залі будуть абсолютно всі глави держав, щоб із перших вуст почути, ну а як Трамп збирається змінювати американську, а отже і світову політику. Цього ж дня, вже завтра, в програмі президента кілька двосторонніх зустрічей, участь у так званому форумі зі сталого розвитку на рівні глав держав. Є і дві події, які дають величезні можливості неформально поспілкуватися. У першій годині дня вівторка – це ланч, який для президентів проводить генеральний секретар ООН. Ну а ввечері вівторка – це прийом, який вже Дональд Трамп організовує. Традиційно разом із Меланією він зустрічатиме гостей, тобто це буде перше особисте знайомство Зеленського із президентом США. Навіть не під час переговорів, а у вівторок на цьому прийомі. Сама ж офіційна зустріч Трампа і Зеленського орієнтовно відбудеться у середу, у півдні, і це вже буде детальна розмова. Трамп хоче поговорити про реформи, Донбас, виконання Росією Мінських угод і про контакти Києва з Пекіном, які він вважає небажаними, повідомили у Білому домі. Ну і варто зазначити, що ці перемовини відбуваються на фоні гучного скандалу. Американська преса пише, мовляв, під час останньої телефонної розмови із Зеленським Трамп тиснув на нього. Washington Post пише, стосувалося це начебто так званої справи Байдена. Її розслідування Києвом про лобіювання колишнім віцепрезидентом США українського бізнесу свого сина. Було це чи ні, Володимира Зеленського про це і питатимуть журналісти у Нью-Йорку. Так само, як вже запитали Трампа. І тут є три ключові моменти. Президент США каже, що в цій розмові не було нічого протизаконного. Він погоджується публікувати роздруківку її текста. Ну а ще визнає, що дійсно обговорював Байдена із Зеленським. Послухайте. У нас була чудова розмова. Здебільшого я вітав. Чимало говорили про корупцію. Всю корупцію, що має місце. Зокрема, і той факт, що ми не хотіли би, щоб люди, такі як віцепрезидент Байден і його син, створювали корупцію в Україні. Чи розцінює сам Зеленський цей як тиск? І як взагалі ця ситуація вплине на його перший візит до Америки? Все це бачитиму на власні очі і сподіваюсь дізнатися детально вже сьогодні-завтра. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».